Доброго ранку, 8:30 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У селищі Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району з'явилася своя поліцейська станція та поліцейський офіцер громади, який відтепер забезпечуватиме правопорядок на території Староушицької ОТГ. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції області Вадима Бирка, це 11-та поліцейська станція, яку відкривають на території Хмельниччини. Що вона дасть місцевому населенню та хто там працюватиме – далі у нашому сюжеті. 35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Бирко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проектом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський. Я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування. Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади в нашій області». Неля Шпулак, новини на Суспільному, Хмельниччина. На музей «Селфі Дей» запрошує сьогодні відвідувачів Хмельницький обласний художній музей. Про це повідомила старший науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, така акція у музеї відбудеться втретє. Автор кращого музейного селфі отримає подарунок. Кожен, хто, в принципі, цікавиться мистецтвом, тому вартує завітати до музею, обрати свій найкращий експонат і, власне, взяти участь в акції. Що для цього потрібно? Потрібно просто протягом дня 15 січня завітати до музею, обрати для себе картину, скульптуру, виріб декоративно-прикладного мистецтва, який найбільше впаде вам до душі, зробити з ним селфі, розмістити це все в мережі, тобто в Фейсбуці або в Інстаграмі з хештегом «Museum Selfie Day» та «Хохом», щоб ми розуміли, що така світлина була зроблена саме в нашому музеї. І та світлина, яка набере найбільше поціновувань, отримає від нас спеціальний подарунок – це річний абонемент на відвідання музею. 15 січня селфі у музеї також можна зробити у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику та державному історико-культурному заповіднику Межибіж. 16 січня захід відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!